Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Юра Стахник і моя любима дружина Наталі. Сьогодні ми вирішили прогулятися в центрі і подивитися на цю новорічну красуню Наталю. Ну і Ялинку теж. І подивитися на різдвяний ярмарок, який зараз є у Львові. Так що, погнали, подивимося. Ось так в день виглядає наша ялиночка. Бачу, згори зірка ще не світиться, але, думаю, ближче до вечора це все буде палати. Якщо чесно, вона, мені здається, така сама, як була минулого року. От колядують навіть колядники. Як завжди стоять екскурсії, можна собі замовити, щоб вас гід провів по цілому Львові. Доходимо зараз до різдвяних цих шопок, де продають по всі смаколики і всякі різні напої зігріваючі. Цього року щось не видно, десь Миколая і Діда Мороза, зато є, бачите, пандочки, ще якісь мішки ходять. Цьогорічний глінтвейн у нас по 50 гривень. Горячий шоколад 20, кава 20, чай теж 20. І от шкварка у нас продають сосисочки, ковбаски, смородиновий грох, гаряча медовуха. Будемо щось спили. Якщо ви хотіли десь присісти, тут нема навіть місця, де ці столики всі зайняті. І от нарешті ми знайшли і Миколая, і Діда Мороза. Дивіться! Привіт! Йдемте, подивимося, що ж тут за приколи. Fast fish, креветки, червона риба, там всякі різні хот-доги. Так, якась іде локація для того, щоб сфотографуватися, ніби був в кульці новорічній у Львові і сам ярмарок. Чи народу не прийти, не приїхати, навіть Наталю загубив по дорозі. Зато її дуже легко тепер знайти. Накупила нову білу шапочку. Тебе тепер дуже легко впізнати. Так, як поплавок. Оце щось прикольне. Кебабця. Кебаб курячий 99. Кебокс 119. Картопля фрі 29. І соус по 15. Можна навіть придбати різні сувеніри в вигляді шапок, кепочок. Але більшість сюди приходять так, щоб попоїсти і попопити. Львівські підсвічники різдвяні, кольорові. Медовухи, меда, всякі різні вироби з шоколаду. Шоколад? Так, то все шоколад. Бач, гаєчні ключі, замочки. Щось нове. Кок чи кьок. Щось із дерева. Всякі різні вироби. Мені сподобалось, що тут є отакі от зайчики. Можна навіть прикупити якогось зайчика для дитинки. Інтересно, по чому вони? Нижній ряд зайчиків коштує 550 гривень. О, бельгійські вафлі. Солодощі для Наталі. Маленькі саночки. І дивись, є ще лускунчики. З оленями. Прикольно. Так. Такий Юра і Наталі. Тільки немає, де третій? Нема. Дома лишився. Равлики, підходь! Живий, хто не пробував? Це та время! Береш равлика? Ні. Горячий. Нові корн-доги. Сосиска 50, сосиска сир 60, баварська 70. Є чурос 5 штук, 30 гривень. Такого я ще не пробував. Щось інтересне. Пішли ми вже до кінця цього ярмарку на Стометрівці. І що ж, закінчується він святковими каретами, на яких можна покататися із Святим Миколаєм або Дідом Морозом. Але це ще не кінець, тому що є ще один ярмарок на площі ринку. Коня накрили тим пледом бульбарі. Так що ця карета в нас взагалі мажорна з Миколаєм. Миколай собі курить в такий святковий день. Року, мені здається, більше всяких нових приколів продають, там всякі креветки. Минулого року такого не було, але була одна із такого солодощів якогось чеського. Не знаю, можете подивитися в попередньому новому році нашому. Там була така штука, Наталя сильно хотіла її попробувати. Ми от пройшли цілий ярмарок і її не знайшли. Можливо, зараз знайдемо її на площі ринку. Народу сьогодні дуже багато, тому що католицьке Різдво. Дивіться, як красиво прикрасили медхаус з такими красивими іграшками і підсвітками обачевських. І ми майже дійшли вже до площі ринку. Так, добралися ми вже на площу ринок. Тут ось менший такий у нас ярмарок. Але і людей менше. Тут навіть столи вільні. Тобто більша частина людей все-таки у центрі.
Бойківська хата, хот-доги. Цього року глінтвейн усюди однаково, по 50 гривень. Щось оригінального, на жаль, не бачу. Буду показувати лише то, що от реально щось таке ексклюзивне. Сьогодні у Львові кіндер-кулька, зараз я вам покажу. Ми до входу в саму ратушу і тут поставили таку от шопку. Зараз підійдемо вище і подивимося, як вона виглядає. Максимально, що міг, хто зняв, тому що доступитися до шопки, як завжди, проблематично. Всі хочуть фотографуватися, тому почекати свої черги деколи можете і півгодини. Цього року навіть розважають і трансформери. Бамблбі ходить по центрі. А з іншого боку в нас мішка білий. Зараз заходимо в Латинську катедру на службу Божу і подивимося, як тут. Вийшли ми вже з Латинської катедри, помолилися до Ісусика і йдемо тепер з чистою душою перекусити в якусь кафешку. Вдень якась інша атмосфера своя. Я думаю, коли прийде вечір, це все буде світитися, буде по-інакшому виглядати. Перекусили ми трошки в кебабі, зігрілися. І тепер можна назад вертатися на наш різдвяний ярмарок і заодно подивитися, як він виглядає увечір. Так, продають, як завжди, кульки для діток. О, і тепер же різдвяний ярмарок наш світиться. Вище до вечора тут утворилася каша під ногами. Коротше, народу стільки ж тут, обов'язково треба вдівати маску, бо пройти дуже тяжко. Не знаю, як тут люди ще стоять і їдять попри цьому всьому. Зараз ми дійдемо до ялинки новорічної красуні, подивимося ще там, що робиться. Отака от зараз ситуація. Ні пройти, ні проїхати, ні обійти. І от новорічна красуня. Що ж, друзі, будемо покидати ми вже святковий центр. Дивіться, ялинка ввечері світиться трошки інакше, ніж вдень. Тому що вдень були ще зірочки підсвічувалися, а вночі не знаю, чого їх не поставили в підсвітку. Тому на цій прекрасній ноті будемо закінчувати наше відео. Всім, кому сподобалося, обов'язково підписуйтесь на канал. Скоро побачимося. Всім па-па!